Весна. Всі хочуть почати спочатку. Нова робота, нове місто, нова версія себе. Кіно каже, що це надихає, але кіно бреше. Справжній новий початок – це не крила за спиною. Це страх, а нового ще немає. Острі стрічки про обнулення без глянцю. Минуле життя – це не про зустріч, це про прощання з версією себе, якою ти вже ніколи не станеш. Дика. Іноді треба піти зі свого життя пішки, 1700 кілометрів самотності, щоб зрозуміти, куди справді варто повертатися. Ньюборн – найскладніший фільм року про те, що свобода після років ізоляції може бути справжньою за саму камеру. Нове життя не починається з радості, воно починається там, де закінчився ти колишній. Розбір кожного фільму з сенсами, які ви пропустили, вже чекає тебе в Телеграмі. Посилання в профілі. Поговоримо там. Ой, так співає сьогодні душа.